Американські військові успішно випробували нову мобільну систему протиповітряного захисту від малих безпілотних літальних апаратів «Блейд». Конструкторське тестування пройшло на полігоні бази «Форт Дікс» у Нью-Джерсі, а тепер цей проект може розраховувати на фінансову підтримку для подальшої роботи. «Блейд» створюють у рамках більш масштабної програми, яка передбачає розробку ешелонованої системи захисту від безпілотників різних типів – крилатих ракет, мінометних мін та артилерійських снарядів.